давай, дід. Так, смену. Знов на базу цих. Ну, давай йдемо на базу. Ще би десь поремонтуватися, щось продати комусь. Так, хочу перейти на іншу локацію. Опа, а що сталося? Де люди? Де всі ділися? Вони ж тут були. Нічого нема. Може там щось в машині є, але то таке. О, оце я заберу. Консерви заберу, все заберу. Так, це є якийсь обхідний шлях? Давай підемо по дорозі, бо щось я не дуже хочу йти через ті всі дебрі, ну ясно. Ясно, коротше. Так, я поняв. А, ну далі, пофіг. Ну, хоч добре, що зупинилася радіація. Трохи плющить, ну нічого. Ай. І антирадін нема де купити. Тихо, тихо, хтось біжить. Чи то в мене вже параноями. Параноя, походу. А, стоп, мені назад? Поговорити з наймицею. Блядь, і знов назад треба йти. Та що за приколи? Що за приколи? Так, тут головне десь не попасти на якісь ці. Знову аномалія, то, блін, вже немає чим відхилюватися. Тобто тут хата горить, там явно не варіант іти. Даже надіюсь, що тут кровосісів вже немає. Сюди, по-моєму. Здорово, мужики. Опа, Чікс. Здорово. Довго ж тебе не було. Так, тепер дав мені цей. Сьогодні в мене одного забрати. Може, допоможете? Вибач, на зв'язковому результаті. Ясно. Коротше, вони мене тупо кинули. Отакі от, блін, козли. Ти їм поможи, а вони тебе тупо кидають. Прикольно. Блять, ще там кровососів? Ні, я не хочу з ними битися. Зараз тим більше, ліпше обійду. От хай з тими чуваками і валиться. Раз вони мені не хотіли помогти, то хай вони там собі розбираються. Може, хоч військових чимось розживуся.
принципі, до вінтаря у мене не так багато патронів, так що то все треба економити, бачу. Так, ще трошки лишилося дійти туди. Так, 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 що тут міняється щось? Якісь псі-поле, яке мені не дуже подобається. Ага, то туди аж. Треба вийти на дорогу і тоді так зайти, ясно. Ясно, зрозуміло. Ясно, зрозуміло. Що ж, давай зайдемо, подивимося, що тут відбувається взагалі. Ой-ой-ой. Щось тут було серйозне, так, оце я заберу. Все, що є корисне, можна, треба забирати. Фора, заберемо, заберемо, заберемо обокан. Обокан непогано, але... Але... Щоб мати кому-то продати, так, тут нічого немає. Ну, рухаємося далі. Чую, хтось там... Тихо-тихо! Ой-ой-ой! Ага, то десь... Ясно, конечно, тут не треба за цей. Оце дуже потрібна річ. Це була дуже корисна річ. Так, я би поки до них не ліз, а хотів би пошаритися тут, а може тут щось якісь ніщики є? В цих ангарах. Ну там явно, якщо йти, то якась радіація буде, тут навіть до ворожки не ходи. Може, як і в тінях Чорнобиля, тут вінтаж є. Ага, ясно. Зараз все одно це, якщо ж нема, нема тут нічого, значить, ну його нафіг. Такс. Перезайду. Йошечки, йой. Так. Тут є десь вхід в ці казарми, чи нема? Так тут я бачу є, і тут є. О-о-о. Ну, раз тут такі аномалії, значить там щось десь є в кінці. Ну от я бачу ящик, так. Ну його нафіг через них іти, мені. Тратити все своє здоров'я. Тут щось є? Тут пошукаю. Є, нема, та і все. О, тут ящик. Нічого нема. Ні. Тихо. Щось пікає дуже сильно. Я понял, то було очікувано. То було очікувано.
Ладно, фіг з ним. Рухаємося, коротше, воювати з військовими. Я вже чую, там про мене попередили. Пацики. А, во-во-во-во. Тихо-тихо, я ліпше втікну. Так, попав в голову. Це добре. Ой, бля. Да. Так, я попав. Попав в голову. Так, хтось гранату вже мені гріє. По-моєму, я так чув. То стоїть хтось чи ні? Та, стоїть. Так, один є, там ще. Ну, так, треба акуратно ці гранати контролювати. Так, ще десь внизу, диви, внизу, зверху. Є. Так, гранатка знову десь іде. Да-да, я знаю, що ви тут такі. Майкл Джордан із гранатами. Просто, блін, безжально пробивають. Просто безжально, блін, пробивають. Диви, не ліг. Не ліг. Так, там стояв, да? Є, виніс того говнаря. Ще зверху бачу. Це їх там багато ще. Що, по...
Десь туди пішов. Ні, ну це просто сміх. Це просто сміх. Ні, то це... Що це за прикол такий? Де ти є, падлюка, на другому поверсі? Після кожного кіла треба тепер зберігатися. Є. Ну що, треба тепер, напевно, помаленьку просуватися. Помаленьку, як то кажуть. Трохи там перебив. О, то вони тут всі затарені з грозами, дивися. Подствольники, а подствольник для грози? Чому я не можу взяти грузу? О, є. Дивись, дивись. Типа, ну, 15 патронів, ні, не варіант. Ніби чимось розжитися трохи, то я щось... Галяк тут, нічого нема. Ой-ой-ой-ой, а це просто рай. Я все забираю. Є тут щось, нема? Щось нічого немає, так. Пам-пам-пам, давай сюди. Воно... Ну, стан кращий, але... Не то пальто, такс. Давай поставлю грузу, подивлюся, що по стану. Гірше. Викинути, щоб не було лишнє мені. Так, давай, давай, давай назад мені калашик. Гранатка чиясь. Заберем, так. Що в тебе є? F1. Ще двоє є. Оце обов'язково треба забирати. І це обов'язково. Тут легенький перевес, але я з'їм консерву і батон. Так, що у нас тут є? Тут нічого нема. Так, ще оцих от двох заряджених пацанів треба. Саня Юнга, військовий. Так, заберемо ще з грузу.
що постану. Є, добре. Так, сто сюди. Так, а вікна тут ніякого немає, щоб я подив... А от є якісь вікна. Де решта? Не видно. Добре, тоді рухаємося далі. Огонь на пораження! Я тільки лишній бінт використав. Де він є? Чи я його з гранати виніс? По-моєму, що ні. Ще тут хтось є чи нема? По-моєму, нема, зачисти. Так, то все мені потрібно, все забираю. Такс-такс-такс. Куда мені? Мені наверх. Так, ну я не можу пройти мимо цього ящика. Повз цей ящик, такс. Включаємо. Порушили схему. Зараз спробуємо вийти. Так. Тепер ліворуч. Курва! Ми таки вибралися із цього зачарованого кола! Ви чуєте? Ми вибралися з аномалії! Зараз прямуємо у бік Лиманська. Оооо! Це що за... Я без радості, але тут собаки дикі бігають. Які хочуть мене з'їсти. Ну, вони кудись туди побігли. А мені там не пройти, правильно? Ну? А це куди? На смітник. О! Може би я сходив на смітник, продав би артефакт і трохи би підремонтувався. Так що мені, да, мені все одно треба йти туди. І вже аж тоді би виходив на цей, на Лиманськ, бо там буде заруба жорстка. А під... Як то кажуть, підрихтуватись мені обов'язково би. Сюда. Да вот, вот, блин, курча. Це чисте небо, будь воно неладне. Будь воно неладне.
там на смітнику я можу... А, я ще й не включив, ясно. Бля, як то довго все, капець. А там на смітнику є кому продати чи немає? Долговці є. Ну та хоч не хоч треба йти на цей, на смітник. Вийти з того КПП. Так, це все добре, але я рухаюся сюди на смітник. Йой. Так, правильно йду? То вроді би правильно. Тут перевісу немає, але все одно дуже довго йде. Так, перейти на іншу локацію. Так. О! Тут, по-моєму, можна нормально. Там, по-моєму, якась база, і можна нормально щось цей підлутатися, щоб далеко не йти. Здорово, мужики. Торгувати. Так, привіт, ти, найманцю! Ти не торгаш, а з тобою можна торгувати? Чесним людям моя повага. Короче, ладно, давай. Не хоч, то не хоч. Ти хто такий? Ну? О, це торгаш. Давай йому продам. Цей, за 4800. О, це вже щось нормальне. Так, це нафіг продати треба. Це продати. Бля. Ай-яй-яй. Так, сцена забирай. Це до чого? До гадюки? Тоже забирай.
Підствольник. Гранати. Давай собі лишимо трохи. Так, це ми продали, це ми продали. Так, це нафіг продамо. Є. А, у персо... Окей. Я понял. Так, а що йому можу... Окей, давай хоч то скину. Так, що я можу купити? Давай аптеку купимо і бінти обов'язково. X5. Ну, добре, давай так. На 1000. Давай торганем. Тобі зато продамо хаєшок. Так, тепер мені треба до цього, до ремонтника. Ну. Ти чим торгуєш? Нічим. То ти ремонтник чи не ти? Чи внизу? Це торгаш. Напевно, він ремонтник, але він щось спить. Пля. Ну, привіт! Та здорово, здорово. Здоров був, брате. Дружище, не маю часу, коли шукати сталкера. Привіт, брат! Чому той ремонтник... Ну, привіт! Ремонтник спить. От чому? Спить, та й все. Ладно, тоді будемо щось думати по-інакшому. Там в темній долині є... є якийсь майстер, інакше просто не знаю, куди йти. Просто ремонтник спить, та й все. Обідно. О, починається ці приколи з тими радіаціями, блядь. Правильно я йду чи неправильно? По-моєму, що правильно. Десь там має бути перехід. Здорово, мужики. Так, змінись сюди. Ого. Це що за викид? Бігти, а то тут викид починається.
на базу забежу. Там ремонт. А де всі ділися? Ховаюся, ховаюся від викиду. Що ще нижче треба? Та куди вже нижче? Все, чекаємо тут, а то зараз викид буде. Чекати. Так, що там по тому викиду? 19 секунд. Десять секунд. Почався викид. Все, хорош. О, годувальник! Здорово. Давай, бувай, хлопче. Полагодь мені. Що тут є? Завантажив багаж, що приносить приспіті. Не треба. Термічний електрозахист не дуже. Термічний електрозахист. Контейнер для артефактів.
Ясно. Коротше, зрозуміло. Що буде полагодити? Давай полагодим. Давай полагодим. О, у мене вінтар є. Угу. Гроза, скільки буде полагодити? Дохіріще. Просто дохіріще, такс. Добре, що є вінтар, я навіть не бачу. Панове, круті та підкручені берці! Лише у волі, вас оцінять та приймуть як рідних. Жодних... Слушай, пані, злодий на сьогодні, дарак, здорово, переятель! Ай, молодець! Здорово, здорово. Ай, обманула шота! Буде та шот з тобою тепер внимательнее? Да-да. Що в мене по патронах? Тут є цих 300. Так, це нафіг продати треба. Торгувати. 144, 20. До вінтаря нема патронів, да? Це якісь підствольники. Дорого коштує, капець. Скільки цей приціл? Півтори. Просто 1500. 810 бронебойні. Давай візьмемо бронебойних. В принципі, Ашот 102. Не маю більше що тобі запропонувати. Можна рухатися звідси. Все зробили, тепер можна рухатися. Па-па-пам. Кудись на Лиманськ. Дуже все дорого тут, в тому чистому небі. Просто дуже дорого. Нереально дорого. Так, мені сюди. Так, перейти на іншу локацію. Був, брате, ти щось розказати хотів? Ні-ні, я так проходжу, нічого не хочу розказувати. Так, напиток сталкер один лишився, його треба зберегти. Так, а що ті флешки? Їх щось можна з ними зробити? Флешки з даним... А, то, напевно, можна було віддати цим. Це, напевно, можна було віддати торговцям, але то таке. Не торговцям, а цьому. Тому що налаштовує костюми і тому майстру, але ну його нафіг. Так,
хочу перейти на іншу локацію. Так, ну тут можна напряму піти, попробувати, скажімо так. О, якісь мужички стоять. Здорово, бандити. Здорово! Дай Боже. Тільки людина маленький шматок влади отримає. Одразу. Дивись, тут кровосісів більше немає. Не понял, а що то в мене є цей? А це для чого? Снайперських гвинтівок, кажуть, що в кулеметі? Ага, то ще для якогось кулемета є. Я понял, ну добре. Ще виявляється, якийсь кулемет є в тій грі. Нам сюди. Нам сюди. Такс, що там? Зустрітися з Лєбідєвим. А як мені з ним зустрітися? То через ліс треба йти, чи як, чи що? Та щось на то похоже? Що через ліс? Яких цих аномалій, то блін, в мене щось не дуже є. Так, тут бачу справа. Якась херня нездорова. А тут просто о, побіг кровосос, по-моєму. Лякає мене, лякає. Що це було? Я поняв. Це було неприкольно. Ладно. Було б добре якось обійти це все дерьмо. Ага, ясно. Ні, то треба перезагрузитися. Та радіація, це просто жесть. В тому рижому лісі.
Ясно. Та що тут таке, куди не зайдеш, всюди радіація. Це як? Це він що, невбиваємий просто, чи що? Так. Так, помаленьку. Бандюків. Скільки ворожим. Прикриваємо, чого ти кипішуєш? Та ж... Так, по-моєму, є, ні? Так, є. Диви, ще вражина йде. Thank you.
Є, снайпера зняли. Не дайте бандитам підстрелити його. Є, та скільки ж їх там є, тої вражини. Їх стільки там багато, що то просто жестя. Диви, йдуть і йдуть. Йдуть і йдуть. Вже забрали того снайпера, що ви там кипішили. Ви всі патрони вистрілили. Та буде він опускати той міст, чи не буде він? Пускайте вже той міст, ідіота кусок. По кому вони гасять? Ясно. Все? Там, блін, братська могила, звісно. Кінчуйте снайпера! Снайпер на бару! Оце, блін. СВД-ха. Кінчуйте снайпера! Диви. Я вже зняв я того снайпера. Що ви стогнете? Ще там є вражини повно. Дивись, дивись. Обходить мені. Так, є, той є. Ще десь там один пес сидить. Ні? Скільки ж там вражини то? По кому вони гасять? Я не бачу. Так, збережуся на всякі пожарні. А вон, знову відуть. Та можете мене не штукати?
Опустити вже той довбаний міст чи не може? Знов снайпер наверху. Диви, диви, диви. Заклинило. Закінчено. Ану з дороги! Кінчай, гадів! Не, лови! Все, короче, штурмуємо, блін. Не, лови! Штурмуємо. Хто мене там штовхає? Лебедю, ти що, вусатий? Диви, вусатий. Вусатий без каски штурмує, йому пофіг. Чого тобі? Мені нічого, я хочу піти полутатися. А тут є що лутатися. Тут така братська могила, що є що лутатися. Такс. Дякуй найманцеві. Якби не він, 100 років би у цьому чортовому пузирі стерчали. Дай там як, але ми тобі заводимо. Нічого, якось потім розрахуємося. Щасти! Добре, нехай так. Викинути. Я тут піду полутаю. Тут є що, блін, полутати. А де всі трупи ділися? Тільки тут лишилися. Де всі? Бійці, ми відмінно провели операцію. Місто пущено. Шлях на Лиманськ вільний. Передовий загін, висувайтеся до міста і знайдіть через нього безпечну дорогу. Решті поки закріпитися біля мосту і чекати на підхід основного загону. Так, ну трошки ми підлутались, що там далі у нас іде. Переходимо в іншу локацію. Здорово, Дімон, я вже буду зараз закінчувати. Вперед, хлопці, перевіримо, що там. Коротше, продовжимо вже наступного разу, бо я вже щось замахався то грати.